for tonight. Всем добрый день. Сьогодні із 7-8 місії четверо присутніх. Збирати дані сьогодні знайомилися. Може дати його за основу? Добре, тоді перше питання, про яке мови подивилися при правильній зробленні. Прошу голосувати, хто бере за основу. Хто за? Проти? Утримались? Чекалися? Ми голосуємо в цілому. Хто за? Утрималися? Проти? Добре, тоді запитаємо перше питання. Просто голосу довести до правильної громади. Так, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проєкт рішення про затвердження стратегії розвитку Долинської територіальної громади на період до 2027 року. Всі ми знаємо, що стратегія є документом, який визначає основні тенденції та питання соціально-економічного розвитку громади, стратегічні оперативні цілі, завдання та шляхи їх розв'язання. Для формування проєкту стратегії Долинської територіальної громади розпорядженням голови номер 167 було створено відповідну робочу групу, до складу якої війшли представники виконавчого комітету міської ради, депутати міської ради, представники бізнесу, фахівці з питань планування розвитку територіальної громади, спеціалісти з питань освіти, медицини, культури, спорту та житлово-комунального господарства. Членами робочої групи на самому початку було зроблено ретельний аналіз соціально-економічного розвитку територіальної громади. Оцінено його можливості, фінансовий стан, зроблено аналіз бюджету громади, інфраструктури громади, зібрано відповідний статистичний матеріал, на підставі якого члени робочої групи сформували прогнози і сценарії та бачення подальшого розвитку територіальної громади, створено відповідний план дій, розроблено відповідні технічні завдання і операційні цілі і операційні завдання. В цілому нами було визначено три основні стратегічні напрямки розвитку громади. Перше – це є економічне зростання, другий блок – це підвищення якості життя населення і третій – соціально орієнтована громада з розвинутим культурним та спортивним середовищем. По кожному блоку стратегічних цілей розроблені відповідні операційні цілі. Таких операційних цілей є 14. До кожної оперативної цілі є відповідно розроблені оперативні завдання, яких є аж 120. Відповідно до методики, затвердженої наказом Мінрегіонбуду номер 265, нами розроблена така модель цієї стратегії. Відповідно, ми заповнили по рекомендаціях, наповнили її змістом і одержали в результаті обстеження соціально-економічного, друге, вибір безпосередньо стратегії, розробка дерева цілей, і на сам кінець є додаток. В додатках ми розмістили технічні завдання і план реалізації заходів стратегії. Це найбільший практично об'ємний матеріал, який практично слугує, конкретизує нашу стратегію у напрямку того, куди ми плануємо рухатися. В цілому, з всіма службами, відділами, підрозділами відокремленими і підрозділами виконавчого комітету поданої пропозиції, які сформовані у вигляді 75 технічних завдань. У мене є тут вибрано ті технічні завдання із цифрами, які передбачено профінансувати. Звичайно, плани є, я кажу тут, від, скажімо, таких простих реальних планів до планів такого глобального масштабу, я вже на комісії називав,
Ось, бо сумарна кількість коштів, необхідних на реалізацію стратегії за період 24 по 27 рік, складає 2,5 мільярда гривень. От, але я називаю завжди, як приклад, один із проєктів – це будівництво самоплинного водопроводу, який був розроблений і поданий КП «Долинський водоканал», вартість якого ціниться 1,1 мільярда гривень. Тому, я кажу, є від самих таких, скажімо, дешевих проєктів із середовища відділу сім'ї і молоді, від кишки так само поступали проєкти, і кінчаючи такими глобальними проєктами. Крім того, розроблені, я кажу, операційні цілі, кожна операційні завдання, кожне завдання описано у вигляді певних таблиць, де міститься його найменування, кінцева стать, тобто чого досягається в результаті тої операційної цілі, затрати на її виконання і відповідальність за виконання того чи іншого завдання. Ну, в цілому стратегія побудована відповідно до цієї методології, яку я говорив, тому вона містить дуже такий об'ємний, великий матеріал. Ось. Враховані практично всі пропозиції. Відбувалися засідання робочої групи. До складу робочої групи включені 53 учасники. Там входили і всі старости були довключені, і керівники структурних підрозділів, депутати міської ради. Пропозиції зібрано, уніфіковано, опрацьовано і подано у вигляді оцього проєкту, який перед вами лежить і пропонується до затвердження на сесії. Ще додатково хочу нагадати, що в нас працює і функціонує ще стратегія Долинського субрегіону, яка затверджена в 2017 році і дійсна до 2027 року, але вона була розроблена в умовах, коли ще маленька наша територіальна громада була у вигляді 7 населених пунктів об'єднано. Зараз у нас вже 22 населені пункти, відповідно, зросли масштаби, зросли запити, і вони зібрані і опубліковані у цей документ. Прохання підтримати і не тільки зараз, і в подальшому на сесії. А можна запитання показати, що є ще попередня стратегія, якщо ми приймемо цю з попередньою, що вона? Попередня автоматично втрачає силу. Це, так би мовити, ми робимо оновлення. Я не хочу сказати, от ви нагадали добре, багато проєктів, які були розроблені в стратегії Долинського субрегіону, перенесені автоматично і сюди, тому що вони не були реалізовані в той час, і вони актуальні і зараз є, тому багато проєктів перенеслося автоматично сюди. Крім того, додалися нові проєкти. Скажімо, якщо проєктів у стратегії субрегіону було 59, то у нас 75. Тобто нові додалися, враховуючи теперішні умови, враховуючи зміни, які стали з громаді, враховуючи те, що в нас громада розширилася, відповідно зросли запити на проєкт. Так, і суми автоматично так. А реалії виконання хоча б 10%? Реалії виконання ми будемо доповідати, ви зачепили друге питання, там, бо якщо ми так будемо цей, там є методика, методологія звітності по стратегії. Щороку буде створена так звана цей комітет управління спровадження стратегії, розпорядження голови. Після того, як буде затверджена наша стратегія, голова створює такий комітет, щорічно комітет робить аналіз виконання стратегічних завдань і виносить на сесію. Щороку ми будемо звітуватися і говорити. Значить, от 20, наприклад, 5-й рік було передбачено такі-такі проекти. Сума по проекту була, наприклад, там 800 мільйонів. Фактично реалізовано такі проекти на суму 30 мільйонів. І, зокрема, буде сказано, що не реалізовано ті-ті-ті по такій-такій-такій причині. Тобто звітність передбачена і затверджена стратегія. Є, наприклад, прописано, що зараз є воєнний стан, і по факту, ну, пріоритетів є даний проєкт, але по факту його виконати не можна.
Розумієте, ми старалися так зробити, і з врахуванням того я націлював структурні підрозділи, щоб вони орієнтувалися, що, скажімо, наприклад, 24-й, 25-й рік вони підходили з врахуванням фінансування воєнного часу і практично десь переносили більші видатки на, скажімо, наступні роки, 26-й, 27-й. Тобто вони десь самі враховували ці речі і переважно більше фінансування попадає на 26-й, 27-й роки. Так, на майбутнє, так. Але проєкт ми записуємо, тому що, розумієте, є такі сміливі проєкти, на які ми сподіваємося, що якщо закінчиться війна, все-таки буде якась, можливо, допомога з боку Євросоюзу, якісь плани побудови. І ми сміливо ставимо надії на те, що, можливо, десь і врахують наші побажання, наші конкретні пропозиції, профінансують ці речі. Добре, ще якось якісь запитання є? Ми можемо голосувати, так? Хто за? Це за що? Це проєкт стратегії, що виноситься на сесію. Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про затвердження генерального плану створення. Відповідає на цьому питання Василь. Чому Київ не відбуває працю структури? Ми це питання розглядали на минулій сесії, тільки під час голосування не було кворуму. Були зауваження щодо самого питання прописати там, оскільки зміни до генплану Салатявча охоплюють 4 зміни, тобто прописати їх окремо потрібно було кожну зміну. В проєкті рішення вони будуть прописані. Але нам ще б також поступила заява від Куціля Анатолія Ярославовича про те, щоб підготувати земельні торги якраз по ділянці номер по змінах номер 4. Там утворюються дві земельні ділянки для того, щоб можливо було їх взяти в оренду. Тому ми об'єднали земельне питання і містобудівне в одне, тому що воно тягне одне за другим. Щоб було земельне питання, потрібно спочатку проголосувати за містобудівне. Було 4, а спірне було 4. Так, якраз і по ньому є звернення щодо підготовки земельних торгів. До 4-го є 2 звернення, так? Так, тому що там у результаті змін до генерального плану формуються дві земельні ділянки. Одна рекреаційного призначення, а друга земель водного фонду. А де це є? Тяпче, так називають дешутербаня, так називають в народі. А, якийсь мікрорайон, так? Так, це біля залізниці. Це не мікрорайон, це кажуть урочище Шутербаня, так словесно, але насправді це вулиця Залізнична, біля зупинки, залізничної зупинки. Ви хочете, хочете через аукціон, чи є два учасники? Чи два? Ні, є тільки один заявник, бо це буде йти на аукціон, але на аукціон будуть йти дві земельні ділянки. Дві. Тому що формуються дві з різним функціональним призначенням. Одна ділянка землі водного фонду, а друга рекреаційна. Він на дві бере участь, так? Ну, то він не заявник на дві, так? Так. Ну, він у зверненні звернувся, щоб підготувати аукціон щодо двох земельних ділянок. Одної гектар 29 сотих, а другої 24 сотих. Гектар 29 сотих – це водний фонд, а рекреація – це 24 сотих. Він звернувся, там водний фонд, землі водного фонду, бо там території йдуть в межах прибережних смуг, прибережно-захисної смуги, водойми самої, і там заболочена йде територія, тому це землі водного фонду з єднофункціонального призначення, а він для господарських потреб. Питання спорту. Там були проведені громадські слухання. Там попередньо в генеральному плані було зазначено, що це є пожежна водойма. Проєктна. По факту зараз і є став, але пожежна водойма проєктна. Бо якраз пожежну водойму не можна брати в оренду. Пожежна водойма чиясь? Не чия, це проєктна. Вона по факту не є пожежна водойма. По факту і є став, але в генеральному плані позначили, що це проєктна пожежна водойма. Пожежну водойму не можна згідно Водного кодексу України брати в оренду. Тому йде суть якраз змін. Що це не став. Має бути пожежна водойма, а просто як став. Ну, кажу, він по факту так і є. Так.
А спор там були люди на громадських слуханнях, які десь висловлювалися проти того, щоб цю територію давали в оренду. Говорили деякі, що вони десь там обробляють. Тому після тих громадських слухань ми виходили ще раз землевпорядником на місце, щоб вона подивилася, в неї є по земельній книгі є в Соростинських округах. Чи ніде не зачіпаються інтереси. Повністю обітнули ту земельну ділянку, де обробляли, де в неї були якісь хоча б записи. Після того дали ще раз на розгляд містобудівної ради, ось таким чином. Тобто, але все рівно ділянки, є, воно не зачіпає ні одні ділянки, насправді, які тобто, десь тобто, навіть були в користуванні, тобто, в які є якісь хоча б записи. А площа водойми яка? Самої водойми я не скажу зараз так площу. Я вам можу показати креслення, не скажу. Невелика, просто невелика. Це чотири. Може, так відкладають, тому відповідно вони вам зараз заявили. Ні. Але в тому пакеті так, три плюс один. Так. А ось в проєкті рішення, я написала, затвердити зміни регіонального плану села Тявче, відповідно до проєктних рішень, а саме зміни по ділянці 1, така-то зміна в дужках, зміни по ділянці 2, така-то зміна в дужках, зміна по ділянці 3 і зміна по ділянці 4. В дужках описано, що змінюється. Так само, так як я вам на сесії пояснювала, в дужках це буде описано. І наступним пунктом може бути для підтвердження за Донецькою міською радою права комунальної власності надати їй дозвіл на розроблення технічної документації, щоб підготувати земельні торги. По тих двох ділянках, по яких я ще додатково зробила. Так, тільки акціон, тому що це є вільні земельні ділянки. Якщо ми не маємо дозвіл, то тоді ви знаєте. Тільки, так. А ми ж можна ще переглянути, що не А ми маємо право водного фонду виставляти на аукціон? Так. А для рибогосподарських потреб можна. Для сінокосіння і для рибогосподарських потреб. Так, це теж прописано і в Земельному кодексі України, і в Водному кодексі. Ми це питання вивчали. А кому буде платити ця орендна плата? Міській раді. Звичайно. Якщо водний фонд, він в водному... Ні. Тут земельна ділянка знаходиться в межах території, відповідно кошти будуть... Водний фонд — це функціональне просто призначення території. Ось. Я до вас поверну, вам поясню. Дивіться, тут йде залізниця, тут йде їхня вулиця Миру, тут вулиця Залізнична, отут. І оце є... Ми навіть прив'язали цю територію по вулиці Миру. І ось це є оці ділянки, це є один такий зараз, він є став по факту, і тут така заблочена територія. Тут іде ще санітарна зона від колії, 100 метрів, якраз її відклали. І ось тут у межах прибережно-захисних смуг і водойми, ось це синє, це водний фонд, і тут, виходить, ще рекреаційна зона. Ти він щось розкопати більш завазив, так? Ні. Правильно, словесно ніхто не озвучував. То досить таке озеро там, так. Одна ділянка, виходить, дивіться, показую вам, є одна ділянка, це оце все, що синє. От осині і водойми, бачите, це є одна ділянка, отако вона йде. Тут прибережно-захисна смуга. А оце зелене — це друга ділянка. Це друга ділянка? Друга ділянка, яке під рекреацію. А, тобто там можна щось будувати? Так. А ти хочеш, наприклад, під рекреацію? Під рибогосподарські потреби. Ну, бо там заборонено. Бо, так. Це санітарна зона. Це буде йти на аукціон. Так. У санітарної зони під колію. Заявник, дивіться, заявник — це ініціатор, який просить підготувати земельні торги. Так, документи для земельних торгів, а не факт, хто виграє земельні торги. Ще питання залишилося у вас? Можна голосувати, хто за? Хто проти? Утримався. А як четвертий пункт звучить? Четвертий пункт — це по ділянці у змінах номер 4. Зміни по ділянці номер 4 — це зміна функціонального призначення території на територію рекреаційного призначення для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення загальною площею 24 сотих.
зміна функціонального призначення на територію земель водного фонду площею гектар 29 та зміна пожежної будови проектної на СНАР. От як я вам розумію. Просто там є ось буде офіційно пожарна, а потім буде ставка. Так, точно. Я пояснювала і на воно зараз і є став. Щоб це стала пожежна водойма, це треба все рівно робити документи. Вона має певні вимоги, вона має мати бетонний під'їзд, щоб пожежна машина платформу певну, щоб могла стати набрати води. Робиться паспорт водойми. Тобто наша має стати. Але єдине, що просто її зараз не можна взяти в оренду, якщо є проєкт. Якщо відповідно депутати проголосують за кисельну водойму? Немає, то там з боку річка є. Ми спілкувалися зразу з проєктантами, чи воно щось впливає, чи на там обов'язковість її є. Вони споділи, що немає. Звичайно, що це впливає. Насправді там колись було гарне озеро, колись було гарне озеро, і колись гарна риба, і там були дорожки. Зараз там більше пересичним було. І мусор скидує туди. Ну воно таке, так, здав себе доля. Ну так, як то люди лишають за собою сміття. Зараз там таке. Чекай, люди куплять якісь результати, так що? Добре, можемо переходити далі, все дякую. Голосування. Ми вже проголосували. Андрій, хоче результати. Андрій утримався. 4 за, 2 утримався. Так. Андрій утримався. Так, тут прямо. Це на сесії по цьому четвертому блоку було на виступати чому? Так, у цих четвертих змінах. То цього пакеті ж три за того. Так, да, якраз було зауваження, що було прописано, які 4 зміни включені в зміну. Добре, все. Ну, прохання, вже на сесії, коли відповідати, що ми міська бідна, не знаю, не бажаємо результати ціною проєкту. Просто окремо десь по кожній зміні показувати на екрані, щоб ви бачили всі на екрані, бо зараз так. Це... Я і показувала, коли я доповідала, але вже просто тепер буде прописано, вже будуть люди бачити, так, зміна номер 1, і я на екрані показую. Тобто, щоб ідентифікувати, оце і одно, оце і це, щоб було зрозуміло. Так. Добре, так, будемо далі, проти мене питання. Доповідає Малета Дія Михайлівна. Про перше, про виробленні правки таблиці, що встановлено меж території Донської міської територіальної громади Калицького району Івано-Франківської області. Перший проєкт рішення розробку проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Долинської міської територіальної громади. Чому зараз стало питання з встановленням межі територіальної громади? Сусідня територіальна громада Брошньо-Васацька розробила теж у 2024 році межу. І в нас частина межі вже фактично є розроблена з межою з територіальною громадою. Дана розробка межі по ціні, вона дуже вартісна, вона під 500-600 тисяч гривень мінімум. Зараз є можливість зробити в межах 100 тисяч цю межу, так як є вже частина межі. Для чого ми хочемо зробити цю межу? Зараз стало питання для того, щоб ми бачили чітко межі своєї територіальної громади, тому що коли пішло розмежування земель державної і комунальної власності, ті землі, які були у власності РДА, ОДА, Держгеокадастру, не всі землі були проінвентаризовані, не всі землі були зареєстровані, і на даний момент ми не маємо всіх відомостей. Нам не передали ні ОДА, ні РДА, ні Держгеокадастр відомості про ті земельні ділянки, які їм належали і перейшли нам у громаду. Тому якраз межа дозволить встановити чітко межі, щоб ми бачили функціональне призначення цих земельних ділянок, щоб ми бачили категорії цих земельних ділянок, бо виникають питання, коли, наприклад, за межами населених пунктів і вже десь на межі громади, не можуть чітко сказати, наша територія не наша і невідомо, хто йде розпорядник тої земельної ділянки. Тому от є така можливість зробити межу. І ну, хотілося, щоб її підтримали. Це, ми даємо зараз розробку тільки на розроблений проєкт. Так, тільки на розробку проєкту. Добре, когось запитання у нас є? Можемо голосувати. Хто за? Проти? Я за. Друга, конкурсна комісія з відбору виконавців робіт землеустрою та оцінки земельних проєктних зарплат. Нам необхідно змінити конкурсну комісію. Чому міняємо? Тому що змінився начальник відділу Вінішевський, звільнився.
І один член комісії Сабара, вона на даний момент по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. І тобто зараз у нас вже є проєкт рішень, які ми будемо вносити на голосування для передачі на конкурсних засадах, і в нас не діюча комісія. Тому ми вносимо, положення залишається те саме, ми тільки вносимо зміну по двох членах конкурсної комісії. Це замість Єнішевського Андрія Лілія Малета і замість Сабара Яна Вікторія Смачило, тому що вона зараз займається якраз документами, заявами, які виносяться на конкурсні, на конкурсну, на конкурсні основи. А запитання є? Хто за? Проти? Утримався. Перше, про розгляд звернення. Перше, про затвердження технічної документації для голосу щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та місцевості та передачі приватних власних громадян. Це є затвердження технічних документів. Воно йде пакетом по місті Долина і по Старостинських округах. Це всі рішення, які вже людям, яким передані, вони, як правило, це все йдуть архівні рішення по декретному, по декрету Кабінету Міністрів 93-го року. На даний момент ці всі рішення ми присвоюємо кадастрові номера і уточнюємо площі земельних ділянок, так як при обмірах є зміни по площі. Запитання є? Немає. Багато. Тобто не будуть чи пакетом? Пакетом, пакетом іде. Це є 17 місто Долина і всі старостинські округи. 17 разом, так? 17 старостинських округів і місто Долина. Тобто це технічно? Це, так, це технічно. Добре, хто за? Проти, утримався, підтримується. Друге, проведення матури на місцевості земельної частки парі за межами населеного пункту собі Солдатовиська громадянина Дмитрова. Це є громадянка Дмитрова, вона успадкувала за батьками право на пай, в неї є сертифікати, є свідоцтво про право на спадщину, на даний момент вона виділяє, це є земля товарна, вона виділяє її в натурі. Це питання є в кожному. Добре, хто за? Яка площа? Площа земельної ділянки 0,9189. Аналогічне. Аналогічне проєкт рішення в селі Великі Туря, Мілен-Берця. Так, це те саме, успадковано. Це дочка успадкувала за батьком право на пай і на даний момент виділяє. Кадастрові номера в неї вже присвоєні, тому що дана земельна ділянка використовувалася на правах оренди. Там технічну документацію розробляла ще фірма, яка брала земельну ділянку в оренду, просто вона на даний момент оформлює за собою право на спадщину. Тому виділяє. Так, це є три земельні ділянки. Запитання є? Хто за? Добре. Читаю, до проголосування такі документації за нужду щодо інвентаризації земель по вулиці Оксани Грицей, 15В, місті Долина. Це є об'єкт, місто Долина Оксани Грицей, 15В. Об'єкт є комунальною власністю міської ради. На даний момент даємо рішення про дозвіл на розробку технічної документації на земельну ділянку під цим об'єктом, який належить міській раді, комунальній власності. Там була, знаєш, де садочок. Проти Вовнучка трошки, там було дві, там була водокачка і ще один є будинок. Це невеликі площі, там вісім, це дві будівлі, вісім, не цілих вісім і не цілих дев'ять квадратних метрів будівлі. Це одна будівля чи дві? Дві. І водокачка це також була популярна? Так. Ну фактично це можна би було її... Воно є використовувати як локацію до реставрувати. Це ж вона дуже давня споруда. Вона є зареєстрована. У 21-му році наряджався технічний паспорт. Один об'єкт під основою 14. Ага, це основа. Значить, один об'єкт площа 14,1, інший об'єкт 28,3. Реєстрація прав власності проводилася 27 березня 2023 року. Я не про те. Я про те, що, щоб воно дійсно попало в місто і щоб можна було використовувати. Можна передати, Ні, це буде реєстрація земельної ділянки за міською радою. Бо будівлі належать. Будівлі в комунальній власності за міською радою. І земельна ділянка відводиться для міської ради.
То дві будівлі, що одна водокачка, а інша. Тільки будівлі, покажете водокачку і що? Там така була стара, стара водокачка. Вона ж її вище видно, так? Це оце. Так, що при дорозі. Але це там щось було, я не знаю, що там. Проти лікарні внизу є? Так, так. Ну, то так трошки ближче. 1912 рік. Це фактично дуже стара будівля. Історична будівля, і вона би була... А що ти знав це? Ось, 1926 року і 1960 року. Ні, одна водокачка, а друга не знаю. Значить, була 1960-го і 1926-го. Це взагалі старий фонд. А чи ти до цих півників виходить земля ділянки? Це комунальна власність була. Вона була відведена, так. І так, як провели реєстрацію на самі об'єкти... Так, як безхозне майно, я так розумію, зареєстрували право власності. Ні, це не безхозне майно. Безхозне майно, воно реєструється за комунальною власністю за рішеннями суду. Це воно числилося як комунальним майном, і просто на даний момент у 21-му році провели реєстрацію права власності за міською радою. І зараз ми відводимо дозвіл на проєкт розробку на земельну ділянку під цим об'єктом. А зараз ми відводимо тільки по порядку чи більше? Ні, більше. Трошки більше. Площею 0,10 гектар. А що воно туди є? Що відтеризують земельні ділянки безмовно? Воно до цих пір не було законом. Якщо, наприклад, в подальшому захочуть дану земельну даний об'єкт продати з комунальної власності, обов'язково необхідно, щоб була земельна ділянка відведена. Якщо захочуть реконструкцію робити, або знайти так, необхідно земельна ділянка, щоб була відведена, інакше не можна ці переходи робити. Ще запитання в когось є? Можемо голосувати? Хто за? Хто проти? Хто втримався? Андрій, ти що? Я за. Завтра, я завтра. Не просто одне, то ж фактично там такі є рейки. Що навіть є рейки? Ні, там де вона стоїть, там не дуже яр. Де вони, де оця водокачка. Водокачка при самій дорозі. Так, попри дорогу. А оце буквально ну, метрів 15 в сторону. Там не є. Яри дуже далі, там оці такі спусти вже далі. Але це не треба інтересувати, щоб землі якась чи схола якимось. Вона і так рахується в межах територіальної громади комунальна власність. Ага. Так що. Подальшому просто, наприклад, якщо хтось побачить, захоче купити, то він зможе тут все-таки... Питання, що продавати, що тут стара якась скуру. Так, то якщо встане питання, то ну, для чого її продавати? Ну, вона ж фактично може... Ми за двоє отримуємо. Так, хто за? За Володя. Петрою. Андрій, за? Ви за? Не підтримуєте. Я вам скажу, що так до слова у нас розроблений історико-архітектурний урбанний план міста Долини. Бо вся стара частина міста Долини, практично така її центральна частина, входить до історичного ареалу. Mm-hmm. Я ще гляну, чи воно попадає в історичний ареал. Я навіть думаю, що і попадає. Але це не є пам'ятка архітектури, бо я так орієнтовно знаю, у нас переважно там всі будинки не йдуть так, як по Міцкевича, там немає ніякої. Але коли у нас проєктанти розробляли той історико-архітектурний план, то у нас були хороші проєктанти, вони їздили тут по старій частині міста і обдивилися всі будівлі. І в них навіть в історико-архітектурному опорному плані є прописано, які будівлі, бо є чітко, у нас є 20, в місті Долина 22 пам'ятки. Архітектури є. 21 місцевого значення і Соловерня державного значення. І вони ці вони є в реєстрі чітко. Але є багато, які вони виявили будинків красивих, стародавніх, які вони просто в історико-архітектурному опорному плані прописали як пропоновані до внесення, як пам'ятка. Можливо, вони за неї теж писали. Якщо вони були дуже закрашені, можливо, вони її побачили. Можливо, це дійсно вони ж мали би її побачити, тому що це буквально два кроки від тротуару. Її видно. І, можливо, 1912 рік, я думаю, 26 рік. Ну, 26 рік, тільки що двого. Ні, може там 26, але на споруді вроді просто 12. Звідки кортинка? Ну, на самій споруді, просто там вибито. Ага, там видно і... На тому написали 20... Там наверху там така ще вона такої форми, і наверху пише рік. Це цікаво, так. Фундамент котлован і стіни бутобетон. Так, ну там я гляну, чи вони її часом не позначили, як пропоновано до внесення. Зараз. Було би добре. А яка найстаріша споруда?
Долині, то треба я глянути. Вам цікаво. Прийдеш і зараз. Так, підготуйте таку інформацію. Ви хочете знати, яка найстаріша споруда? Де я не приїжджаю, яке місто всі жителі хвалять і знають? Це точно в старій частині міста. Та яка різниця? Відомо немає, але якась добре. Ви думаєте, часом чиниться? Ні, та я думаю, що ні, але... Дуже Михайло Миколаїв звернувся із заявою, яка ситуація, в нього в користуванні є земельні ділянки, і ці три земельні ділянки, які прописані в проєкті рішення, це є, вони накладаються з його земельними ділянками, тобто землі комунальної власності накладаються з землями, які перебувають в його користуванні. Він просить провести інвентаризацію, тому що він в подальшому хоче робити проєкти вже для себе, як для свого користування, і просить провести інвентаризацію, щоб зсунути земельну ділянку комунальної власності із його земельної ділянки. Ну так багато є у нас, до речі, в долині накладки, що накладки, буде звертатися до... Це йде упорядкування просто земельних ділянок у... Вулиця Нова фактично все. У цьому, у селі Якобів, так. Добре, колись якісь запитання є? Добре, хто за? Підтримуємо. Добре. Що за надовго? Ні. Шосте, проголосовано проєкту замовлення щодо зведення земельної ділянки площею в місті Долині. Звернувся громадянин Сливчук Тарас Миколайович. Він просить надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою з подальшим правом, продажем права оренди на земельних торгах. Це є, він хоче там облаштовувати автостоянку. Це є стара долина, Баварія. Це трошки далі біля вибору, поворот направо, от таким трикутничком між двома вулицями. Тут вулиця Золонська, це де Європа. Так, це напроти. Європа, а це навпроти трішки далі. Автомобільна школа, а це ближче перед автомобільною школою поворот, і там, де таке роздвоєння вулиці, і на цьому роздвоєнні трикутник. Це поворот на вулицю... То є Крушельницької. Там на кращеному такому стані, в принципі, там може бути нормальна стоянка. Він там має намір там облаштувати парковку автомобілів. Але з якого боку? Платно, безплатно? Отак трикутничком, воно так між двома вулицями виходить. Там це такий красоворочний є трикутничок. Це як платно, безплатно, як платно, я не можу. Перебирання. Так, він має намір. Це тут дорожче, знаєш, платно. Але там земельна ділянка буде відводитись на земельні торги. Але там є місточок, там є почечок. Для кого там платна парковка, скажімо? Як то садить на забудові? Я думаю, що це саме для своїх потреб якихось. Ну, він як стоянка для своїх потреб? Ну, можна щось хоче тримати. 0,10 гектар. А де ви кажете, де? Там є потічок, якщо це я правильно зрозуміла, де воно є. Якщо стоянка, щоб просто не... Ну, це і так поставили. Це, напевно, там далі це є склад будівельних матеріалів, так? А де це? Поміж? Ні. Ні. А де? Ну, значить. Поворот, це вулиця Оболонь. Так. Це є на одному Оболоні, а це трішки далі. А де ви хочете робити це? Ну там, в принципі, так, там таке захаращене, що можна, там нема ніяких заперечень. Там якісь питання мають? Це в глибину вулиці. Але на що там стоянки для міста? Там він для себе, я думаю, що чи для себе. Ну це його будинок десь там напроти, напевно. Для себе, для забудови там чи ще? Та не може бути для забудови, там здається трохи більше давно, потім ходить. Там трохи попадає червоні лінії, бо там ледка розвиває, бо то він хіба може під парковку взяти в оренду. Тим більше тут не опціонує. Та нехай бере, може. Ні, то добре, я просто питаю. Ні, та він упорядкує, можливо, там той трикутник, бо там ще... Так, бо там заростає. Добре, хто за? Проти, тримався. Підтримуємо. Про звернення громадянина Дульсі Якобів. Так, це та сама ситуація, накладка земельних ділянок. Інвентаризація земельної ділянки комунальної власності накладається на земельні ділянки, які є в його користуванні. Запитання є? Хто за? Проти, утримання. Підтримання. Про жодне звернення ТОП Орхідея міста Долини. Це є товариство з обмеженою відповідальністю «Орхідея». Продали частину майна. Чекайте,
Частину майна продали на Стасуку Володимиру. Це є по облізки 36 Мейпл, де колись було відділення нової пошти. І вони просять розділити земельну ділянку. Одну вони хочуть потім залишити собі в оренду, так як вона в них є в оренді, а іншу частину земельної ділянки надати іншій особі, яка купила частину того об'єкта. Облізки 36, де було відділення нової пошти раніше було. Це на вулиці Мейка. Вони ділять, так, дана земельна ділянка у оренді, і вони просто ділять, це земельна ділянка міської. Свою ділянку ділять? Ні, це наша земельна, це комунальна, власне, земельні ділянки, просто вони будуть робити, проплачувати дозвіл, розробку поділу, але ми мусимо дати дозвіл, бо ми є власниками земельної ділянки. Добре, запитання є? Хто за? На голос. Придання дозволу на проведення експертної свої оцінки земельних ділянок у проспекту Залежності 10 місто Долина. Командир Луханський Роман Дмитрович звернувся з бажанням викупити земельні ділянки, які в нього знаходяться в оренді. Це є проспект Незалежності 10. На даний момент це є магазин «Солодо», ще з однієї сторони там земельна ділянка, шматок під вхід, і з іншої сторони там зараз взуття продають. Угу. Викупити земельні ділянки? Так, він хоче викупити ці дві земельні ділянки. Тоді податок платити буде, правильно? Чи сходить там і купляти води, чи що? По ним? Так, там одна земельна ділянка площею 4,5 квадратних метри, а інша навіть не цілий один квадратний метр, тільки під сходами. Зі сторони двору будинку від садочка, то там тільки сходи облаштовані, а зі сторони проспекту там трошки більше така відведення, щоб був підхід. Це залежить від проведеної експертної грошової оцінки. Ми завжди даємо дозвіл на розробку цього експертну грошову оцінку і залежить від того, яка буде експертна грошова оцінка. А скільки оренду він платить? Він невеликі кошти за оренду платить. Але потім після того, як він викупить, все одно треба 10% податок. Та й до податок платити. Ну, виявив бажання викупити. Хто ми ще запитання має? Хтось стане чи хтось? Хто за? Це і буде. Посрання. Придання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок по проспекту Незалежності 12 місто Долина. Так само звернувся громадянин Луганський Дмитро Петрович, теж хоче викупити земельну ділянку. Це є проспект Незалежності 12. Це є два магазини, не доходячи до 4-го відділення Укрпошти. По сходах? Так, по сходах. Такі там два магазини, вони зараз не діючі. Оце земельна ділянка, там 6 квадратних метрів, теж сходи. Хто за? Ти за? Так. Я утримався, не знаю про що. Луханський, у вас купляє. Купляє в мене ділянку. Туди покушевка? По проспекту 10 і 12. Де даний момент магазин «Соло», то ще з однієї сторони, з іншої сторони «Зуття». А інша земельна ділянка – це Незалежності 12, не доходя до пошти, там зараз два недіючі магазини, тільки схід зі сторони, від сторони проспекту. Майже на згині. Там, де його буде, так. Де його магазин, він біля магазину. Так, то що ви купуєте? От прийдете, станете на сходинку, він скаже, геть, бо то моя приватна власна. Мені добре, коли є Уханський Роман Дмитрович, це тут на проспект 10, де солодощі, а Уханський Дмитро Петрович, це проспект 12, це якраз там, де наші. Там вже мають будинку квартири, купляють. Воно вже переведено по магазин. Якби менше до квартири, швидше. Ну що зробиш, вибач. Добре, поїхали далі. Про розгляд звернення Амбуд по вулиці Довгуша 65 місто Долина. Це є де магазин Камелот, де магазин Рукавичка, оце новобудова будинок. Там вийшло, що зміхані земельні ділянки, там будівля отак стоїть, а земельні ділянки чомусь отак на скосяк підведено. І виходить, що шматок земельної ділянки попадає частина в будівлі поза межами земельної ділянки, яка в оренді. Тому вони просять поділити земельну ділянку, щоб той шматок будівлі, яка за межами, включити в ту,
і, а інший відвести в сторону. То вони хочуть трошки сунути ту земельну частку. Добре. Так, це технічне питання. Хто за? Хто за? Про технічний комітет планується щодо поділу земельної ділянки з цілих на дилуку. Дана земельна ділянка, це є комунальна власність площею 172,5611 Княжолука, це при виїзді з долини з правої сторони. Там ми вчора дивилися по генеральному плану, там вона не залізна, вона частково болота, частково СГ призначення. Ліва сторона. Часткова СГ призначення і частково чагарники. Там більша частина земельної ділянки – це є чагарники. На даний момент є право власності, комунальна власність земельна ділянка. Міська рада просить дозвіл на розробку технічної документації щодо поділу цієї земельної ділянки на 7 земельних ділянок. Зменшимо площу. Для чого? А виїзд Княжолуки, то виїзд металіста чи через Татяк, чи відки виїзд? Виїзд з долини в сторону Горшева, на Тяпче. Ага, так. І з лівої сторони. Так. Це воно заходить до цвинтаря аж заходить, так? Ну, далі трошки від цвинтаря. Це центральна дорога у нас по правому? Так, центральна дорога таким синім з забудовою. Там гаражний кооператив. І від гаражного кооперативу. Ну, оце зелене, я бачу, де зуб, то що? Це там далеко цвинтаря, я розумію. Так? А ну покажи на карті, що там розумію, де що. Та це дорога на Гошів наліво. Так, оце таким синеньким дорогом. Оце на Дебелівку, я так поняв, на повороті наліво. Так? Вгорі. Так. Вгорі поворот на Княжолуку. Оце на бойню перед тим поворот, а перед тим на цвинтаря, я розумію. Але де там цвинтка, де ти його бачиш? Ну, та десь тут має бути він. Ну, та напевно він думав бути. Куті цвинтар, виходить. Куті зліва? Справа куті. А ну, покажіть, будь ласка, якщо це де прийнято. А воно можна збільшити? То ми по генплану дивилися. І право. Так от цвинтар, от цвинтар. Принесло. Ось, така дорога, виходить. Закінчується, ота йдуть гаражі. І це от куди знайдемо. Ну, а це от цвинтар, правильно? Отут. Ні, вон прямо цвинтар. А, ось. Так. Ось цвинтар. О. Яка ж вона аж до цвинтару? А які гаражі існує? Там металіст, якщо я не помиляюся, гаражний кооператив. То не гаражі? Ну, то приватна територія. То металіст де? А, то металіст там далі ж, так? Вже зараз отак аж. Ні, металіст має бути вліво, бо це в Георі це поворот на металіст і воно пішло далі. Я так думаю. А це на діло, ми там щось колись здавали. Пам'ятаєш нам? Так, давали. На цьому ділянці. Там пару було. Mm-hmm. Оця велика земельна ділянка, вона зараз зареєстрована як комунальна власність. А там охоронна зона, по-моєму, є? Ні, немає, дивилися. А як ділять такі пропорції, які конфігурації на 7? Є, на 7 земельних ділянок. По 20 гектарів? Різні площі. Там враховували те, що залізнені, чагарники, болота, сегешки. І от вони розділяють. А ті 7 земельних ділянок пропорційно по метражу? Ні. Одна на 79, 20, 18, 15, 15, 9 і не цілих 2. А з якою целью? Хто взагалі зробив? Немає заявника по цьому. Але чекайте, там є земельні ділянки людські, наскільки там вже це говорили, обговорили то питання, там є, то це люди би не приватизували, ще один було платки. Ну, то там я знаю, що там було питання. Давайте приймемося. Добре, тоді голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Утримались. Мам, то бачиш майже до цього. Навіть сюди далі, а це городок, напевно, того в кінці. Ти що там таке? А, ні, це комунгосп там, во. Комунгосп така, це майже дотично. Ну, йде далі. Городок вже тут, ну, так. Але що там, це ж людські землі? Розважаю, що відбувається зумальний ділянку, який знаєш ніколи змінити Вітрецький, місто Долин. Так, громадянин Вітрецький Андрій Петрович, він на даний момент має цю земельну ділянку у оренді. Там земельна ділянка в нього була для будівництва і обслуговування магазину і стоматологічного кабінету. Він зараз хоче, щоб ми дали дозвіл на зміну цільового призначення. Він там планує переводити стоматкабінет під малоповерхову забудову.
Свої, для своїх потреб. У нього десь там своєго, і він для своїх. Яка там площа? Яка там площа? Не цілих 0,0183. Та він це зразу від центральної дороги. Він там городив, ну, гарно зробив, покрівочка, все нормально, не в порядку. Все в порядку. Тут з'їхана земельна ділянка на дорогу, трошки не упорядкована. Але я думаю, що зараз, якщо будуть робити оці зміни цільового... А то він навпроти хоче дорога, так? Ні. Ні, тут просто з'їхана земельна ділянка. Воно йде сюди, як до циганів туди, на той мікрорайон. Від дороги, трошки. Від дороги. То він хоче із комерції перевезти в житло. Так, до іншої житлової забудови. А він її орендує зараз, так? Так, вона в оренді. А по гроші що хоче? Та що так до мене? Зміниться, бо нічого не буде. Ну, я ж теж вам що кажу, бо це ж комерція, це ж від цього забудова. Але там до її комерції мова. Там нічого не фактично. Глухе, там нічого не діє. Хто за? Проти, втримались, підтримали. Про затвердження тих документацій штату координатора ГУ до 11-го явища. Звонимо Селянському, так? Так, звернулася ПАТ «Укрнафтогаз» до «Нафтогазу». В них був дана земельна ділянка, в них був державний акт на право постійного користування ще й 97-го року. Зараз вони хочуть повернути цю земельну ділянку з постійного користування в комунальну власність, провести її інвентаризацію, тому що на той момент це була велика земельна ділянка без присвоєння кадастрових номерів і загальною площею. Загальна площа земельної ділянки була 73,2 гектари. Вони зараз ці земельні ділянки хочуть поділити, присвоїти кадастрові номера і взяти знову в оренду ці земельні ділянки. З постійного користування вилучити, а взяти в оренду земельні ділянки. Там частина об'єкту... А від чого об'єкту? Вони ж нічого зараз не платять, якщо вони будуть в оренді, вони ж будуть нам платити. Тому нам це достатньо добре їм. Та чого не платять зараз? Та платять, чого не платять? Ні. Постійне користування воно платять? Воно платить. А що там поміняється? Там невелика частина земельної ділянки було 73,2, а стане 72,7. Не цілий гектар вони... хочуть повернути нам і не брати її потім в оренду. А в якому зменшити? Ага, в якому? То в якому? В якому всі, напевно? Нормально. Ну, нормально, в нафтовому. Ну, та хіба що в нафтовому? Я за. Добре, ми будемо тоді. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, було звернення ПАТ «Гарант», просто довели. Так, Товариство обмеженої відповідальності «Гарант», воно знаходиться Хмельницького 124, де є на поворота справа від заїзду на цвинтар. Як це називали? Заводсход чи не знаю. Заводсход. Ні, заводсход далі. То там де трох там мав. Вони мають там в оренді земельні ділянки, вони хочуть їх об'єднати. А там де Твербані, що було? Є. Три земельні діляночки, вони в них в оренді, вони їх хочуть об'єднати в одну з одним і тим самим цільовим призначенням. А там буде мінятися власник? Ні, там власник, ну на даний момент Товариство з обмеженою відповідальністю «Гарант», власник будівель. Так, так. Вони мають вже в оренді ці три земельні ділянки, а вони хочуть її об'єднати в одну з тим самим цільовим призначенням. Там цільове призначення для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості. Хто за? Сьому і дев'ятий. Це що, чекайте. Гарант? Гарант, так. Про розвернення Людмила Рачок, село Рахим. Громадянка Рачок Марія Васильівна звернулася із заявою про дозвіл на затвердження технічної документації щодо об'єднаних земельних ділянок. В неї дві земельні ділянки під обслуговування житлового будинку, обидві земельні ділянки у її власності, вона просто зараз робить об'єднання тих земельних ділянок. Вона об'єднує, хоче об'єднати в одну земельну ділянку. Вони обидві вже в її власності приватні, тільки вона їх хоче зробити одною земельною ділянкою, а не двома. Хто за? Отримано
Про завершення проєкту замовлення фотопідведення земельної ділянки для обслуговування нашмової будівлі громадян Гринів, місто Долина. Це є Облізки. Він громадянин Гриник Тарас Іванович. Він хоче земельну ділянку в оренду на 50 років для обслуговування навісу. Це що таке? Це як поворот на Малу Тулю. Справа. Як поворот, повернути на Малу Тулю, то справа. Ну, це зупинка. Зупинка – це трошки далі. Які там навіс є? Там щось було з цим навісом. В нього там у власності є. То там зупинка чи що? Ні-ні-ні, це не сама зупинка. Це зупинка тут на куті. Так, на куті. А це далі трошки. Туди вже як до Софії їхати. Перед Софією, он червоним позначеним. Це заїзд автопарк. Металолом приймають, так? То це не навіс, це є колишня естакада заїзна. А, за наслідку там ця. Ось будівля моделю. Тут заїзд у Софії до того нового їхнього корпусу, а це перед ним. Ось це металолом приймають. 12 гражданів тут такі. Ще вантажа там є цього навісу, по металолом приймають. То це територія Гринника, так? Там де яма чи справа? Там де яма, де яма справа. Але куди там тоді заїзд? Ну а як тоді заїжджати будуть? Вони фактично ту яму об'їжджають, одні з того боку об'їжджають, одні з того. А в нього з боку ями де є, між готелем і цього там кусочок. Якраз той піднавіс його, він каже, де обслуговує піднавіс. Так, це для будівництва, обслуговування іншої будівлі, громадської забудови, категорія саме, а для обслуговування навісу. То яка площа? 0,0650. Але він хоче на 50 років. На 50 років. На 50, ні. На 20, бо будемо всю 20, вже найбільше на 20 у нас. Будемо на 20? Ну 50 це так, він є нормативним, що він там. Ну по його заяві 50, значить. Так, він по заяві. Це відмовляє. Значить, йому прийдеться писати другу заяву на 20, тоді вже буде відповідаючи. Ну, а як? Воєнком чи що колись? Бо ця заява фактично... Я розумію. То що утримуємось, так? Ну, хто за? Може приписати? Проти. Може врахувати комісію, врахувати пропозицію комісії, зменшити термін на 20 років. На 20 років. З пропозицією комісії. Так. Якщо таке є, або на 10? На 20 років, на 20 років. Та якийсь там під навіс, то знаєш, там вже буде за 10 років. Та там нічого не буде, там під навіс металом там тримає. Добре, давайте з пропозицією комісії на 20 років так. Голосуємо. Хто за? Давайте, може це. Може, ми спочатку йдемо там до гостю, і там вже є тяжко робиться. Там треба якусь схему руху зробити, там купа орендарів і нічого. Там такий ні заїзд, ні нічого. Тож заїхати має просто до навіть. Там навіть яма не йдеться провізити, така страшна. Так, там навіть. Вже кине, бо металом приймає, то не буде. Ну то я де, в центрі міста металом. А взагалі вона не перечується. Це комунальна. Вона не проінвентаризована, там кадастрового номера. Ні, кадастровий номер. Це було гаражі. У них там поділено на території. Що чи купили, тепер там бардак. У мене з цим навісом було особливо, тому що Лідишевський казав, що не можна, що там щось не грало, але чого воно. Що це було довершення? Знімаємо на довершення. Пишемо з пропозицією на довершення, так? Тобто знімаємо на довершення, так? Але треба зібрати тих, хто на в'їзді, аби якийсь там був нормальний рух, а то там такого є. Перше роки, а друге вже відповідно конкретно ділянка. Просто аби не було так, що зараз дома ділянки і загородок і не буде... На довершення, що пишемо? Дужка, хрік і... Порядкувати і розробити схему руху. Порядкувати повагу територію. Зробити заїзди, виїзди, схему руху. Порядкувати територію. Схема. Ну то потрібно тоді, там є ж кілька орендарів, тоді потрібно з ними усіма це погодити, так? Подивитися, де ж є ділянка, аби всі могли заїхати вийти. Ну межівники обов'язково, бо зараз він закриє ту ділянку. Наше діло, щоб був з'їзд для житті, там ніж мара орендарів. Чи власне? Мені дали на 50 років розумати. Що тут не дивіться, що йому розуміють, як це зробити? Та вони подивляться по схемі, тоді говорять з тим власником. А на що його запрошувати? Хай він вирішує питання в земельному відділі.
Якщо його щось буде налаштовувати, тоді хай, будь ласка, виходить. Може прийти, пояснити, розказати, що ми подивимося, що він зробив. Щоб запросити. Так? Ну, то вже по результатах, що він знайде. Так, то все результати того, що будемо... На чому ми все утрималися? Вони вже самі йому скажуть, що прийде попід на комісію, якщо буде треба. Що далі? Добре, він бачить. Роза звернення Андрія Лукінчук, Сергій Свобода до Ленська. Громадянин Лукінчук Сергій Володимирович викупив 15 сотих часток майнового комплексу по вулиці Братіушовських, 2 в Свободі Доленській, і просить під свою частину цю земельну ділянку з подальшими в оренду з обслуговування свого майнового комплексу. Там площа 0,28-38 гектар. Це А є якийсь витік, що він вступається, що він власник? Так, є документ, який підтверджує, що він є власник майна. Ну, то мусить. То старого було, він на себе проносить. Так? Він зашукає. Ми маємо тільки витік про те, що він на даний момент є власником цієї частки майна. Добре, голосуємо. Хто за? Прийняло. Розвернення громадянина Урядку в місто Домен. Громадянин Урядку Роман Ярославович. Так, він ще забрав. Ще в серпні він забрав. Але просить поновити договір оренди земельної ділянки 8 квадратних метрів по вулиці Довбуша 4В в місті Долені. 8? Як 8? 0,008. Це 80. А, 80, перепрошую. Ти просто поновлює договір. Так, він поновлює договір оренди діючих, яким його надано зробити. В подальшому для якогось певних щось. Так він має там дозвіл на реконструкцію. Щось таке здається. Ні, ми давали моє перше рішення, коли давали. Там? А дружу ще походу виходить. На карту робить. Ні, ще ніколи. То добре, голосуємо тобі. Хто за? Перемножимо власне. Розвернення ТОВ «Секюріті» в місті Долені. Так, товариство обмеженої відповідальності «Секюріті» просить поновити договір оренди земельної ділянки площею 0,2372 гектару по вулиці Шевченка, 18 в місті Долени. Це є біля автовокзалу. Це де вокзал? Це їхня фірма. Все, знаю. Терміном на 10 років. Хто за? Просто продовження. Так, це продовження оренди, діюча оренда є. Про звернення ПАТ «Укрнафта», «Голи Долина Автогаз», «Голи Долина Сонячні Кролінчики», «Місто Долина». ПАТ «Укрнафта» подарували громадській організації «Сонячні Кролінчики» і далі номер один. Частину приміщення подарували громадській організації, і зараз вони, у них було дозвіл на поділ земельної ділянки великої на три шматки. Вони її розділили, затвердили, але зараз те рішення скасовуємо в зв'язку з продажем частини приміщення. І вони, ми підтверджуємо за собою, ділимо земельну ділянку на три. Частина йде під громадську організацію, а решта під Укрнафту. А яка частина йде під громадську організацію? Там, де менше. Там, де менше. Так, там, де менше. Там, перші точки. Ні, громадська організація «Сонячні промінчики», це дітки. А Каритас тут іде? Це у нас було? Там, там. Частина. Частина друга, як ваша. Та там реально. То, типа, є адміністративний корпус і столова. То друга в тому адміністративному комплексу. Це тіхово. Я думала, що це більше, ніж за мене. Я знаю, це була метро. Так, так. А це столова. А це пішло під промінчики. Так, я не знаю, як я... Ні, менше, я кажу, це менше, менше. Ні, менше не може, бо менше це її їхній об'єкт. Так. Ні, це частина їдальні, значить, оця перша частина. Нижня. Оця чи це? Нижня, оця. Так. То вони подарували, так? Так, вони подарували громадські. Менші тільки дітки, так? Так, так, так. Добре, ми голосуємо, хто за? Ну, я за, а хто буде ремонт там тоді всі? Та та ГО буде робити. Та ГО буде собі робити. Не на організацію подарувати. І вони, Укрнафта просить дані земельні ділянки на 10 років, а громадська організація просить оренду терміну на 49 років. Ну, знову ж таки, тут іде порядку на 20. Ну, а нафта просить на одну роки. А як ти нафта може просити? Ні, нафта просить за свої земельні ділянки. А, за свої? Так, за свої.
Наскільки нам так просить? На 10 років. Ну, так, у мене просить, а їм зменшити позицію. На 20. На 20. Рекомендація комісії на 20 років. Голосуємо з рекомендацією. Так, хто за? Розвернення до епіцентру. Камінську долину. Торговий центр просить поновити договір оренди земельної ділянки. Гектар 98 по вулиці Нахідовиків 8Г. У них є діючий договір оренди, поновлений. Добре. Польські запитання є? Платять вони? Зменшити ціну. Може підняти до якраз? Та вже куди? Рушники, не бій рушники дітям. Давайте голосуємо. Хто за? Приймемо. Розвернення родини на Сенків, Сенків. Громадянка Сенків, Сенків Марія Іванівна, звернулася про поновлення договору оренди земельної ділянки площі 01-02 по вулиці Миру Слітявче. Це є магазинчик. Це навіть такий не стаціонарний магазин, а такий як вагончик, як будка. Напівдерев'яний, напів. Але просить поновити термін на 20 років. Голосуємо. Хто за? Наскільки? На 20 років. Розвернення громадянина Яценяк, місто Долина. Громадянин Яценяк Євгеній Ярославович, про поновлення договору оренди земельної ділянки площею 0,0088 по вулиці Грушевського 12Г. Терміном на 5 років. Це є ззаді нафтовика. А який там взагалі тебе призначення цієї ділянки? Це є. В ньому було призначення для встановки обслуговування малої архітектурної форми, цільове призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Це там на зеленій зоні чи що? Так. А що там було стояло? Там була палатка. А, пиво. Ще давним-давно, воно то давно в оренді. Так, воно на даний момент в оренді. І він просить встановити туди. Ну, голосуємо, хто за? Так, про звернення ПАТ «Київстар» до Мулатуря. ПАТ «Київстар» звертається про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж. В них земельна ділянка площею 0,05 гектарів по вулиці Полунка Мулатуря на даний момент перебуває в оренді. Але коли в них договір попередньо укладався на 10 років, їм було присвоєно кадастровий номер. Коли йшло упорядкування земельних ділянок, їхній кадастровий номер присвоїли фізичній особі під будівництво обслуговування житлового будинку. То їм зараз вони хочуть дозвіл, щоб зробити технічну документацію, і їм присвоїли новий кадастровий номер. У них договір оренди на даний момент діючий, він вже діє 10 років, вони сплачують орендну плату, просто вони зараз не можуть поновити, так як їхній кадастровий номер змінили. І там земельна ділянка їхня сунута, а так як по схемі вона не там повинна бути, вона повинна бути вправо з'їхана. Добре, голосуємо. Хто за? Але на карті є, так? Їхня земельна ділянка неправильно нанесена навіть на карту. Вона нанесена на житловий фонд, а вона має бути тут біля телевишки. Добре, йдемо далі. Розвиток звернення підприємства «Литвинишин». Звернення підприємства «Литвинишин» Павло Богданович, пропоновує договор оренди земельної ділянки площею 0,0037 по вулиці Грушевського 28Б. Покажи, будь ласка. Це є заїзд. Ні, це території. Це є заїзд на нову пошту, відділення перше. Там така будка була напротив УБР, де колись продавали лото забаву. Там в нього поновлювали договори оренди на 3, на 4, на 2 місяці. Останні 5 років в нього не було договору оренди, але він у заяві подав квитанції про сплату. Постійно сплачував. Він постійно сплачував орендну плату по тих договорах, які в нього вже закінчилися фактично. Mm-hmm. І зараз він просить поновити договір. Ну це буде вже не поновлення, це буде фактично укладення нового договору, бо в нього 5 років. Він сплачував без договору, так, по попередньому документу. Податкове, як ми тут дивилися, пішли гроші, нема договору оренди. Але і раді. Навіть не уточнюють. Є гроші, то добре. Вони на то не дивилися. Та там є така категорія. Але кадастр не готовий. Тут є якісь такі вже архітектура, що... Вона не діюча на даний момент. Там не благоустрою навколо того. Ну, напишемо провести. Навіть вже не про благоустрій, там
країни покусати такий по метру можна, але вже сама архітектура дуже хоч якісь видомо. Добре, голосуємо. Петра Малашенко. Пророзе звернення громадянина Ярича, свого голові. Громадянин Ярич Назарів Васильович звернувся з заяви про надання йому в оренду на витрубаних земельних часток паїв в селі Белиїв. Згідно додатку на 364 дні. Орієнтовною площею 8,69 гектарів в урочищі Корчунок село Белиїв і орієнтовною площею 9,61 гектарів в Белиїв. Я не готова сказати. Вони на даний момент ці земельні ділянки обробляють, але там є інші фірми, і вони хочуть взяти в оренду, щоб перевірити, чи, має, чи немає накладу по земельним ділянкам по оренді. Хто за? Звернення ЖПК профілакторії про поновлення договору оренди земельної ділянки площею 0,31 гектар по вулиці Подляревського, 23 в місті Долина, терміном на 5 років. Написали заяву на 5. Просять на 5. Це де от новий будинок, будинок по Подляревського, де був лист профілакторії. Із підвищенням оренди міста. Що пане було? Це ж то люди не слухали, що таке. Голосуємо. Хто за? Треба не голосувати. Пророзе звернення про Євротур ЮА місто Долина. Євротур ЮА звернулася про поновлення договору оренди земельної ділянки площею 0,5045 по вулиці Облітки 145 в місті Долина для обслуговування цеху по ремонту автобусів. Терміном на 25 років. А де це? Де це? Автопарк, напевно, ні? А що? А ну ще раз. Це Євротур ЮА. То я звідки знаю, що такої фірми не чую. Так, автопарк 145, близько 145. Те, на що просять терміном на 25 років. Поїдали банк, землі ділянки, там різні фірми. Та саме, нехай зроблять з цьому заїзду-виїзду. Якщо це то саме, я так думаю, так? Це територія автопарку? Так. А гринда? Гринда? Це синя. Ні, гринда через Софію. Софія спереді такі два квадратики до дороги. Це Софія, а гринь тоді далі вліво, туди вже як нове. Вниз. Вниз, так. Це схема така? Тому що це є схема, це якраз і гринь є синя. Ні. Та як ні? Зелений – це автопарк, а синій – це грин. А де тоді? Оці два зелені – то є Софія на грин? Так, такий, що такою буквою, що ми знали замовити. То є новий і старий корпус. А, бачу, бачу, це я бачу. Оце Софія. Так, це Софія. Ну, то значить, це автопарк. Але дійсно, а там була схема не була, вони ж мають. Я не знаю. Сорочка там має. Я не знаю. Сорочка зразу, так, потім має. Та, але там чоловічка. Дорога страшна. Тобто дорога всі таки можуть зробити дорогу, там є 20 орендарів. Вибачте, якщо ви не орендуєте, потім їздити їм нормально, ти ж не можете ставити це. Як пишу, що вони хочуть? Ні, то не продовжують. Що вони хочуть? Термін на 25 років оренду для обслуговування цеху по ремонту автобусу. По-перше, не тільки вони туди їздять, там вони ж поробили мийки, вулканізацію, туди їздять і інші люди. Ну, не собі і навіть доїхати до цього, ну, чекай. Поробили там, бо знає що. То нехай будуть ямочі. Ні, звичайно, робити обов'язково благоустрій. Я ж кажу, зібрати тих рендерів, чи там хоча б тих, хто приїздить, чи як. Там яма по коліна, там помив машину, виїхав, вже не треба було йти їхати мити. Вже йдемо до якоїсь цивілізації. А як ти знаєш? Ти мені просто це пояснив. У мене таке саме. Комусь треба, комусь не треба. Зібрати можна, поговорити можна. Просто що вони рішать, це друге. Але якщо мовчати, то вони теж будуть мовчати. Я працюю на 20 років, я так розумію. Так. Добре, давайте голосуємо. І хто за? На 20 років. Так. Я не знаю, але щоб розробили ту схему разом з тими. І з тими дорогами порішати, по каналі. Там взагалі то фури стоять, а не автобуси, що не пройшло. Значить так, на 20 років далі розробити що?
Тема заїзду, виїзду і порядкувати проїзд, заїзду, виїзд, переїзду. Ви заїжджаєте, виїжджаєте в Бірське, а воно... Так, вони розбивають ми форми дорог. Крім них там ще є далі РНГ. Добре, давайте голосуємо. Чи є воно є? Давайте почнемо з того. Та є, ми говоримо за Євротур якийсь, а там, там є ще 20 РНГ. Чи ми сказали, там є мейка, там є то, там є то, там є то, там є то. По факту лишилася якась там певна дорога. На чиєму воно балансі? На чому? Зараз чітко скажу, це є місце. Це треба було на початку, коли хабер сорочкою ділили, продавали вліво-вправо, треба було сказати, значить, це є на обслуговування того, на тому то. Ну все, так, написали, є рекомендація там. Це йде просто тупо продовження? Так, так, на 20 років. Рекомендація комісії. Все, голосуємо, давайте, хто за? Проти треба. Скільки там? Провнесення змін у рішення. Провнесення змін у рішення. Це на останній сесії прозвучало від депутатів таке прохання, щоб ці заяви, це земельні ділянки, людей, які вже затверджені технічні документації, які вже передані у власність, але в зв'язку з обмірами, або є, наприклад, червоні державні акти, де не було кадастрових номерів і зараз присвоюють, і там є корекція з площі земельної ділянки. Було, стало. І щоб не заслуховувати кожну заяву окремо, рекомендували її зробити пакет. Так, скільки там є заяв? 17. Хто зі мною говорить, що? Альо, я не можу говорити зараз. Хтось із питання більше? Голосуємо, хто за? 400%. Це що? Ага, це внесення до рішення, так. Пророк звернення громадянина Кадещини цього Церкви. Громадянка Кадещини Людмила Мироновна звернулася про передачу у власність всієї земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Затеплична, 45, село Тявча. В неї є договір дарування від 16 липня 2024 року. Ситуація наступна. Її батько був власником будинку, розробив технічну документацію. Йому передали земельну ділянку, але він її не реєстрував. Він її затвердив, але не реєстрував. Подарував на дочку будинок, і відповідно земельна ділянка під будинок теж переходить автоматично в будинок. Вона просто закінчує документи по земельній ділянці вже на своє ім'я, так як є вона власником будинку. Якось питання були? Хто за? Розмір громадянин про погодження меж громадянин Вецько, село Суд Київ. Громадянин Вецько Михайло Романович звернувся до комісії для вирішення питання про погодження землі, про погодження межі земельної ділянки, яку він має намір взяти зареєструвати у приватну власність, у зв'язку з тим, що відсутні сусіди. Це або сусіди померли, або знаходяться тривалий час там за кордоном і не можуть погодити межівника. Комісія виїжджала, є протокол складений, межі не порушені, земельних ділянок накладок немає, тому комісія погодила йому межу земельну ділянку. Там вже все обгороджено. Узаконено. Так, узаконено. Ви питання є? Голосуємо. Хто за? Ну так, давайте йому війна, ми не беремо. Проходження меж на годині з 9 до 8. Назначено ще. О, перепрошую, назначено субординати. Та сама ситуація. Погодження з зв'язку з відсутністю межівника. Так. Хто за? Так. Про погодження меж громадянин Вецько. Та сама ситуація. Згідно протоколу погодили межу з зв'язку з відсутністю межівника. Хто за? Та сама, там відсутній межівник, він знаходиться тривалий час за кордоном. З нею спілкувалися, вона не заперечує проти приватизації, порушень меж немає. Є протокол. Хто за? Проти приватизації. Про розвивання на будівництво Прилишин, село Підперечня. Громадянка Прилишин Лідія Михайлівна просить припинити право користування земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства в селі Підбереж. Площа 0,18 гектар. Припинити право користування. Запитання є? Якщо користування земельною ділянкою, як правило, їх не хочуть брати на більшу працю.
то воно рахується як особисте селянське господарство, ти ведеш особисте селянське господарство, отримаєш, можеш від нього отримати дохід, і тебе не можуть брати на біржу праці. Іде працівне поле, але не на біржу. Так, і в таких випадках люди відмовляються просто від користування земельними ділянками. Хто за? Підтримуємо одноголосно. Так, про розвернення Ірини Матіїв свого підміру. Та сама ситуація. Громадянка Матіїв Ірина Васильівна просить припинити право користування земельної ділянки в селі Підбережжя для ведення особистого селянського господарства площею 0,2 гектар. Хто за? І кому передаємо? Це буде на наступній сесії. Просто тримати одноголосно. Все, закінчується. Всім дякую. Тільки в подальшому може поплечити. Не знаю, не може не поплечити. Не може не поплечити. Так тоді робити порядок денний, як на сесію. І саме як на сесію робити. Що таке на сесію? Що то саме? Площу і адресу. Все. Я тут пропустити.